На чемпіонат України з тенісу, який приймало місто Тячів, приїхали молоді тенісисти з 18 областей нашої держави. Змагання такого масштабу відбулися у цьому місті вже вдруге. Діти хочуть змагатися, не можна просто тренуватися. І чемпіонат України – це саме те змагання, коли приїжджають зі всієї України, щоб випробувати себе і подивитися на інших спортсменів. Навіть час війни спортивні події об'єднують молодь та дозволяють розвиватися нації. Бігало багато. Тут було 130 дітей, учасники. Атмосфера панувала, ну, як на хороших великих змаганнях, з різними емоціями. Але, слава Богу, що більшість емоцій – це була їхня радість. Вони мали можливість поспілкуватися, познайомитися, значить, показати свою вправність у цьому виді спорту. Учасники змагалися на кортах. Розподілили учасників по вікових категоріях, незалежно від статі та рівні володінню ракетками. Перший раз в Тячеві проводили чемпіонати України, спочатку до 12 років. Зараз до 14, то на протязі місяця ми два такі величезні турніри прийняли на наших кортах. Юні тенісисти віком до 14 років раділи можливості взяти участь у турнірі та прагнуть реалізовуватися саме в цьому виді спорту. Мені дуже сподобалась організація турніру і загалом весь турнір і судді, і проведення турніру було дуже класно. В планах грати більше уже як теніс Європи і більше ITF. 7 років граю, вийшов в перший фінал на чемпіонаті України. Гарний турнір, все сподобалось. Збираюся теж так же грати, щоб ще були кращі результати. Великий теніс в такому невеликому місті люблять і постійно розвивають, і мають надію надалі приймати гостей. Приїхали спортсмени майже з всіх областей України, 18 областей, 114 спортсменів. Це дуже здорово, дуже класно. Я думаю, що і в майбутньому ми будемо приїжджати сюди знову, тому що всім дуже сподобалось. Місто вкладає багато зусиль в те, щоб розвивати дитячий спорт. Не тільки великий теніс, це і боротьба греко-римська, це і футбол, це і баскетбол, це і гандбол, це і бокс. Я вдячний дуже за підтримку Василю Васильовичу Петьовки, народному депутату, який постійно опікується спортом, зокрема дитячим. Закарпаття як тиловий регіон має можливість продовжувати розвиватися у всіх напрямках і у спорті, зокрема. Як повідомляють у Тячівській міській раді, є надія, що це не остання спортивна подія такого масштабу у їх громаді. Адже за здоровою та розвиненою нацією – успішна країна.